Пане Олександре, вітаю вас. Перш за все, українців цікавить, а що дасть ця подія, ця зустріч Україні, так? Тому що ми можемо припустити, що окрім того, що вони з'ясовували стосунки, які стосуються безпосередньо Китаю і Сполучених Штатів, ішла мова також про глобальний мир на планеті і те, як Штати і як Китай можуть на це повпливати. Як ви гадаєте, чого варто нам, українцям, очікувати після цієї зустрічі? Ви знаєте, насправді відносини Сполучених Штатів і Китаю є навіть більш важливіші за те, що відбувається у Китаї з Російською Федерацією, можливість допомоги зброєю, там, чи технологіями, чи товарами, чи купівлею енергетичних ресурсів. Оскільки, власне, цей чинник, він і є стримуючий Китай. Хочу нагадати, що двосторонній товарообіг Китаю і Сполучених Штатів торік був 690 мільярдів доларів. Тобто це великі гроші, які китайці не хочуть втрачати. І, власне, вони не хочуть додаткових санкцій, вони не хочуть додаткових експортних обмежень, тобто, щоб американські чи західні в цілому компанії не передавали технології, не ділилися і не інвестували в китайську економіку, яка конче потребує і торгівлі, і інвестицій, оскільки китайська економіка ще поки що порається з наслідками ковіду. І, власне, того, що Захід почав дещо розгортатися і переорієнтувати свою економічну політику з Китаю. І це є найголовніший чинник стримування Китаю у його можливій, скажімо так, ролі більшої в цій війні на боці Російської Федерації. Тому не запевнення Китаю, що вони не постачатимуть зброю Російської Федерації як відповідальний міжнародний гравець, оскільки це суперечило статуту ООН, а власне боязнь і санкції і політики більш жорсткої Сполучених Штатів і їх союзників, вони стримують дії Китаю. Китай намагається використати свою таку роль якби неупереджену, хоча насправді вона є упередженою по кількох параметрах, я потім можу про це сказати, як в якості пропагандистського такого слогана на глобальний південь. От дивіться, Америка не хоче миру в Україні, вона використовує Україну проти Російської Федерації, не хоче враховувати законні легітимні інтереси Російської Федерації і веде цю війну. Вони фактично в цьому сенсі, як вони бачать ситуацію, від Росії нічим не відрізняються. А ми, китайці, не підкидаємо в багаття гниз, і ми є неупередженим посередником. Ми запропонували певні мирні ініціативи. Хочу нагадати, що на річницю широкомасштабного вторгнення було оприлюднено документ, який називається «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи». І, власне, там є певні пункти, які Україні підходять, а більшість вони є настільки абстрактними і настільки не зовсім, скажімо так, вигідними для України. І, власне, вони показують, що от ми не постачаємо зброю, а американці не хочуть дипломатії, не хочуть завершення цієї війни, вони постачають зброю. І, власне, вони не хочуть, я маю китайці, не хочуть цей аргумент для глобального півдня використовувати. І по-друге, вони намагаються таким чином внести розкол в позицію європейців, щоб вони відійшли від американців, оскільки вони буцімто за мир, а ось американці, вони такі є яструби війни, і вони хочуть продовження цього конфлікту. Власне, тому важливіше не те, що сказав Сі Цзіньпінь, перезапевнення, а те, що результатом цього візиту Ентоні Блінкена стала стабілізація відносин між Сполученими Штатами і Китаєм, принаймні на певний час. Подивимося, як будуть реагувати сторони, оскільки я впевнений, що всі ці запевнення, вони не змінюють тієї траєкторії, яка була вже закладена, збільшену і агресивну роль Китаю, передусім в Індо-Тихоокеанському регіоні. Буквально тиждень тому кораблі військово-морських сил Китаю, корабль, поводив себе доволі небезпечно, ледь не спричинив зіткнення з американським кораблем.
і що могло би призвести до конфлікту між двома ядерними потугами. Безумовно, ви у вашому матеріалі, от щойно було про цю кульку, точніше, там було кілька кульок шпигунських. Є ще інформація про те, що на Кубі, принаймні з 19-го року, знаходяться розвідники китайські, вони підслуховують все, що там відбувається в регіоні, ну, Сполучені Штати, я маю на увазі. Є ще низка інших речей, які відбувалися впродовж останніх принаймні 3 років, мілітаризація Південно-Китайського моря і створення штучних островів, розміщення воєнної інфраструктури там, більш агресивна поведінка по відношенню до сусідів. Тобто все це не зникне і, відповідно, Сполучені Штати будуть на це реагувати, підтримувати своїх союзників в регіоні, вибудовувати нові взаємовідносини з іншими країнами, створювати військові інфраструктури. От буквально нещодавно, в кількох індотихоокеанських державах було підписано договори про розміщення американських військових, доступ до аеродромів і морських портів. Власне, американці намагаються стримувати Китай, готуватися до можливого конфлікту навколо Тайваню. А якщо ми говоримо про все-таки контекст України у цій зустрічі, як ви гадаєте, чи має Китай достатньо впливу на Росію для того, аби змусити її деескалацію війни провести, щоб вона, не те, щоб завершила війну, так, але принаймні починала робити реальні кроки до її завершення. Бо зараз всі заяви, ці, які лунають з Кремля, вони просто абсурдні. І взагалі, наскільки Китай, на вашу думку, в цьому зацікавлений, щоб Росія почала все-таки проводити деескалацію конфлікту? Ну, давайте почнемо з того, що інтереси Китаю і Російської Федерації в цій війні майже повністю збігаються. Якщо б Україна програла за 3 дні, як то планували в Кремлі, це була б велика перемога і для китайців. Це було б підтвердженням занепаду Заходу, що він не здатний стримувати Росію, не здатний допомогти Україні, щоб вона своїми силами себе захистила. І це позначало, що тайванське питання можна вже починати вирішувати, я маю на увазі, з силою. Хочу нагадати також, що Сі Цзіньпінь доручив Народно-визвольній армії до 27-го року бути готовими силою зброї повернути Тайвань в обійми Китаю. Ну, я маю на увазі Китайської Народної Республіки. От, власне, китайці також бачать цей конфлікт тими ж самими очима, як і Росія, що є затягування України, точніше, було затягування України в НАТО, що буцімто Сполучені Штати і їх союзники порушили слово своє, яке вони колись давали Росії, що не будуть розширятися на Схід, хоча насправді це є пропагандою і брехнею, немає жодного документу. Навіть Михайло Горбачов сказав, що таких домовленостей не було. Але росіяни продовжують про це казати, і китайці їх тут підтримують. І тут важливо розуміти, що китайці підтримують позицію Росії проти НАТО, оскільки вони не хочуть бачити якихось союзів і блоків в індотихіанському регіоні. Їм, звичайно, набагато легше було б розбиратися з маленькими країнами один на один, нав'язувати їм свою волю, аніж мати якийсь союз, альянс, ну, тим паче присутність Сполучених Штатів там. Ну, я вже не кажу про те, що китайці хотіли би, щоб цей конфлікт завершився збільшенням ролі Китаю в європейських справах і формування нової архітектури європейської безпеки, яка б врахувала так звані легітимні російські інтереси. Ну, тобто, фактично, щоб Україна залишилася вразливою для Росії, не була членом НАТО, не була потужною військовою силою, і тоді, звичайно, Росія буде відновлювати свій вплив на Україну. А в цілому китайцям хотілося б, щоб мир настав в Європі, щоб європейці відірвалися від американців. Оця стратегічна автономія, про яку казав Макрон, вона китайцям дуже до вподоби. Це позначало, що вони можуть розширювати свій вплив через інвестиції, через інфраструктурні проекти. Ну і, звичайно, що це б відповідало стратегічним інтересам Китаю набути статусу гегемону і виштовхнути Сполучені Штати з цієї ролі, з цього місця.